Багата історія, близько 100 пам'ятників, затишні господи, Гавлічков Брод – місто-знахідка для туристів. Ми вирішили опитати жителів міста про те, які визначні місця вони порадили б подивитися відпочивальникам. Určitě náměstí je historický náměstí, takže si myslím, že tam je hodně pěkných budov a vůbec si myslím, že tam je kam jít a asi pár. Především galerii, kde je krásná současné době výstava o Bohuslavu Renkovi, básníkovi a spisovateli a grafikovi. A potom bych doporučovala, samozřejmě na náměstí jsou krásné domy starobylé, kostel na Nebezetí Panny Marie, potom Štáflova chalupa, to je taková ojedinělost ve městě. Tak já bych určitě doporučila náměstí, v podstatě celé to historické centrum, jako je radnice, hradby a tak dál, kostel na Nebezetí Panny Marie. Asi Havlíčkův dům, kde se narodil a pobýval Havlíček. Potom asi kostely, kostel na starém hřbitově. Перша наша зупинка – фонтан зі статуєю Тритона, який тримає на голові велику кам'яну чашу з дельфіном. Існує легенда, що місцевий пекар повинен був побудувати фонтан в якості покарання за порушення правил. Однією з візитівок міста Гавлічков Брод є церква Успіння Пресвятої Богородиці, біля якої, власне, ми і знаходимося. Оригінальна готика, чеські дзвони та годинник є особливостями цієї будівлі. Куполи церкви у стилі бароко височіють над містом. Неподалік знаходиться міська рада. Увагу багатьох відпочивальників привертає скелет із косою на її верхівці. Стоїть він там не випадково, адже має цікаву історію. В барокній добі се доцела дост традувало, що є потреба припомінати... Епоху бароко цілком достатньо сказано про необхідність нагадувати людям про ігнорування людського життя. Скелет символізує те, що вони можуть померти в будь-який момент, і їм не треба про це забувати. Латинський напис на косі пояснює, що ви не знаєте, в яку годину помрете, тому стежте за кожним днем, який ви перебуваєте на світі. Безперечно, що побувавши у Гавлічковому Броді, туристи мають відвідати і музей Карла Гавлічка. У цьому будинку жив славнозвісний Гавлічок Боровський. Домівка письменника виконана в неоготичному стилі і зараз є місцевим музейно-меморіальним комплексом. Кожен турист має змогу побачити на власні очі життя засновника міста Гавлічков Брод. Щодня у центрі містечка відбуваються перформанси. Чи то співають музиканти, чи то на великому екрані відпочивальники дивляться фільми, чи то показують різноманітні фокуси. Отож, якщо матимете можливість, обов'язково завітайте до Гавлічкового Броду. Тут є на що подивитися, ми у цьому впевнилися. Для літньої школи журналістики Мирослава Шимон.